Майдан сезону – вишиванка. Або добра без худа не буває. Майдан, Крим, буремний схід – події, які важко назвати гордістю нації, але лише вони змогли пробудити в українцях небачений патріотизм. Люди відверто демонструють це у соцмережах, багаточисельних акціях та навіть в одязі. Ще ніколи в незалежній Україні вишита сорочка не була такою модною, як зараз. Ця хвиля докотилася і до Вінниці. Приміром, фішкою цьогорічного Дня Європи став парад вишиванок. Наша Лариса Бондар познайомилась із вінничанами, які проявляють свій патріотизм у доволі нетрадиційний спосіб. Україна у всьому. Креативні вінничани шукають шляхів підкреслити свій патріотизм. Дизайнер Світлана Таренчук каже, одяг з національними мотивами нині у тренді. Його замовляють жінки і чоловіки як на свята, так і для буденного вжитку. Ось такий образ в патріотичному стилі, синьо-жовтий, замовила у мене випускниця. Я вважаю, що вона буде вигідно виділятись на фоні інших і продемонструє свою любов до неньки України. Не пасуть задніх і власники братів наших менших. Ось цю модницю звати Нюся. У її гардеробі понад 20 різноманітних одежин та останнє придбання – вишиванка. У національному вбранні з Нюсею ходили обирати президента України. Когда люди идут, особенно детки, они все смотрят и говорят, мама, смотри, украиночка пошла. І много емоцій добрих, позитивних, радості від серця к серцю. Ці дві україночки – Льоля та Соля. Льолі уже місяць, як зробили модну зачіску та перефарбували в національні кольори. Це спеціальна фарба на основі морських солей, вона зовсім не шкодить собаці. Ну і навіть подобається собакам, що дуже багато уваги на них звертають. А от Соля, за словами її господині, революціонерка від народження, тож національна символіка їй пасує. Критична ситуація в Україні, і нас це дуже стурбує. Сестра захотіла покрасити свою собачку, а я захотіла вирізати герб. А от Андрій свою машину вишиванку одягнув ще 5 років тому. Спочатку Зазда гуляла у чорно-білому орнаменті, тепер у гусульській вишиванці. Чому вишиванці? Тому що люди можуть собі вдягнути вишиванку. Чому ж автомобіль не діти? Тим більше, що це більш патріотичний стиль, більш національний, наш, український, і приємне. Сам Андрій має до десятка вишиванок. Наразі ще 2 машини планує оздобити в українському стилі. Каже, надзвичайно цікаво спостерігати за реакцією людей на його творіння. Супер клас. Навіть на швидкості, якщо там десь хтось приїжджає, висовується рука, привітання, посмішка завжди. Якими б дивними не здавалися оточуючим, такі прояви патріотизму городяни певні, мають на них право. Вони нікому не заважають і навіть навпаки – підтримують настрій в скрутний для країни час. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко, Тарас Олійник. Новини телеканал «Віта».